Продукти подорожчають уже цього тижня, прогнозують експерти. З 1 липня підвищується прожитковий мінімум. Собівартість зросте, відповідно, і ціни поповзуть вгору. Тільки за останній тиждень здорожчали курятина, цукор, олія та хліб. Незмінною лишилася гречка. Свинина, картопля, молоко, яйця та макарони здешевшали. Це зумовлено виключно сезонністю товарів, зазначають економісти. В результаті того, що прожиточный минимум для трудоспособного населения увеличивается на пределы 150 гривен, мы можем ожидать поднятия цен на 5-7%.